Представниця благодійного фонду «Збережи Україну» Данія Тетяна Підгурська розповіла, яку допомогу навчальним закладам зібрала українська діаспора в Данії для 4 шкіл Тернопільщини. Приблизний кошторис ми робили, враховуючи те, що це є велика кількість парт, крісел, мультимедійні дошки, велика кількість комп'ютерів, тобто монітори плюс комп'ютерні блоки. Це є інші дошки, крейдові дошки. Приблизна вартість – це є десь до 20 тисяч євро. Школи постарались своїми силами, силами місцевих бізнесменів проплатити доставку з Данії в Україну. Тобто цим вже, за це вже відповідали школи, вони зібрали ці кошти. Кошти на перевезення товару з Данії – це приблизний кошт був 1600 євро. Директор 14-ї школи Тернополя Оксана Добровольська розповіла, як використовуватимуть отриману допомогу. Комп'ютери, які нам подарували, облаштувати і осучаснити наш комп'ютерний клас саме для дітей початкової школи. Парти і столи, які теж нам подарували, ми зможемо використати для облаштування осередків, саме для інтелектуальних ігор дітей початкової і середньої школи. Керівник благодійного фонду «Світло реформації» Іван Гонтар розповів, які школи отримують допомогу та яким чином вдалося зібрати шкільне приладдя. Це є носів завалів Підгаєцького району і Дунів Заліщицького району і загальноосвітня школа номер 14 міста Тернополя. Доставка здійснювалася, тобто, десь 3 тижні тому назад. Воно все займалося час розмитнення. В Данії вони переобладнання відбувалося в данських школах. Відповідно, вони це обладнання могли віддати на іншу будь-яку країну, яку вони підтримують. Але завдяки нашій українській діаспорі, а саме Бевер Україн, тобто яка Бевер Україн, допомога Україні, вони зробили це для України. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини.